30 миколаївських правоохоронців вирушили на схід. Після відпустки вони нестимуть службу на Луганщині. Бійці зведеного батальйону міліції спеціального призначення виконуватимуть завдання з охорони громадського порядку в Луганській області. Народ підготовлений і в плані професіональної підготовки, і морально-психологічно. Вот поэтому я за них спокоен. Будем надеяться, что все обойдется благополучно, что все они живыми и здоровыми, выполнили задачу, вернутся домой. Бійці замінять своїх побратимів, що несли службу на блокпостах протягом останнього місяця. Більшість міліціонерів відправляється до зони АТО вже не вперше. Задання у нас бували різні. Те, що будуть ставитися, що будемо виконувати. В даний момент робота на блокпостах, перевірка лиц, які прибувають з тої території, на ту територію виходять, зачистка території. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини.